ранку усім, хто до нас приєднався. В ефірі новини у студії Богдана Сарабун. Станом на 7 годину ранку за добу в Тернополі народилося 5 дітей. В обласному перинатальному центрі матері й дитини, що у центрі міста народилося 3 хлопчиків, повідомила акушерка приймального відділення Марія Дем'янчук. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилося 2 дітей. 1 хлопчик і 1 дівчинка, повідомила чергова медсестра Ірина Мушинська. Сьогодні о 18-й годині в торговому центрі «Подоляни» одночасно колядуватиме понад 1000 людей, повідомив співорганізатор заходу Андрій Костюк. Таким флешмобом планують встановити рекорд наймасовіше виконання коляди. Також під час заходу роздадуть 500 пампухів і збиратимуть кошти для дітей з інвалідністю, каже Андрій Костюк. Будуть представники книги рекорду Тернопільщини, які спеціальними своїми методами порахують всіх учасників, які будуть, зафіксують це і потім видадуть певний сертифікат. Я впевнений, що рекорд буде встановлено, тому що минулорічний рекорд, який ми зробили, це було близько 500, не пам'ятаю точно, 500 з лишнім людей. І то зараз вже на подію підписано біля 1000. Є також благодійний напрямок. Ми печемо такі благодійні пампухи, так звані, і будемо роздавати безкоштовно людям. Ну, звичайно, хто захоче з людей, то може взамін дати пожертву, яку ми спрямуємо діткам з важкими формами інвалідності. Пожертва не мусить бути якоюсь там величезною, може бути символічною, але оскільки нас є багато, у нас буде, не знаю, 1500-2000. Якщо хтось має ім'я Марія і буде святкувати відповідно цей день, то тим більше запрошую, ми плануємо 1000 голосся заспівати «Много еліта» в кінці «Всім Марія». Зазначу, такий захід в обласному центрі проводять вдруге. Минулого року під час флешмобу «Україна чекає на тебе» 500 містян заспівали 2 колядки «Добрий вечір тобі» і «Нова радість стала». Андрій Костюк каже, провели його для тих українців, які не живуть в Україні. Вчора у Тернополі відбулася акція на підтримку українських моряків, що перебувають у російському полоні. Організували її військовослужбовці 2-го батальйону військової частини 3002 Національної гвардії України у Тернополі. О 12-й годині на театральному майдані гвардійці вишикувались у формі морського якоря. В акції беруть участь 31 військовослужбовець 2-го стрілецького батальйону 2-ї Галицької бригади, повідомив заступник командира роти Національної гвардії України в Тернополі Олег Королевич. Цим флешмобом ми хочемо нагадати людям про 24 військовослужбовців, які знаходяться в полоні в Криму, щоб люди пам'ятали про них і не забували. Цей флешмоб відбувається вперше, в майбутньому плануємо і в подальшому робити такі заходи в пам'ять про тих, хто зараз не з нами. Відважним українським морякам слава! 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 Слава Україні! Нацгвардійці виготовили 24 паперових кораблів. На них вони написали прізвища моряків, які нині перебувають у полоні. Кораблі роздали перехожим. Я сьогодні роздав 2 кораблика. Цим людям дуже сподобалося. Ну, так як ми старалися, робили їх для наших військовослужбовців, які зараз перебувають в полоні в Росії та не можуть бачити своїх близьких та рідних. Я хочу, щоб люди про них пам'ятали та не забували. Мені сьогодні дали кораблик в підтримку Михайла Власюка, нашого військовослужбовця, який знаходиться в полоні в російських внутрішніх сил. Може, нехай Бог їх береже, нехай Бог їм допомагає, бо часно мені так шкода тих хлопців. Боже, нехай їм Бог допомагає, чесно, щоб вони додому повернулися. Це людські діти, мені дуже їх шкода. Я сьогодні роздав 3 кораблики. Я хотів цим донести людям, що наші військовополонені моряки не можуть зустріти Різдво зі своїми близькими, так само, як ми. Хочеться, щоб вони скоріше повернулися до своїх рідних. Світлана Лазорик, Василь Панчук. Новини.
Зазначу, акція на підтримку українських моряків, що перебувають у російському полоні, відбулася одночасно у 4 містах Західної України – у Тернополі, Рівному, Львові та Ужгороді. І на завершення випуску про погодні умови на Тернопільщині у найближчі дні розповість синоптик обласного гідрометеорологічного центру Оксана Софінська. 8-9 січня Тернопільщина перебуватиме у полі підвищеного атмосферного тиску. Іншими словами, під впливом антициклону. Тому і 8 і 9 січня істотних опадів ми не очікуємо. На дорогах збережеться ожеледиця. Вітер південний 5-10 метрів за секунду. Температурні показники вночі коливатимуться від 12 до 17 градусів морозу. Дені будуть в межах 8 січня від 7 до 12 градусів, нижче нуля. 9 січня 3-8 градусів морозу. Це вся інформація на цю годину. Побачимось рівно о 8:00.